Валентина Суровцева мешкає по вулиці Жовтневій. Говорить, на найближчих 5 вулицях знаходиться лише 2 колодязі, та й ті недоглянуті. Якщо раніше вода тут була смачна, то зараз пити з них не дуже хочеться. Раніше ми пили її, все время брали, вибирали, чистили все. А это теперь, когда не стало, берем и сейчас. А что делать? Ну, пока пить, конечно, так вроде не пьем. Аналогічно і по вулиці Дзержинського. Лідія Ванівна каже, що цей колодязь викопали ще задовго до Великої Вітчизняної. І він постійно радував живильною вологою. Люди його доглядали, втім зараз пити воду з нього страшно. Тут всі ці покупателі оправляються і під колодцями, і за колодцем. Дим все летить сюди, все невиносимо. Вода, ви знаєте, нормальна, не горька. Раніше це була горька, от це, коли у нас води зараз перебої. П'ємо, а що робити? Куди дітися? Із вуличних криниць працівники санстанції беруть проби води, аби дослідити, чи придатна вона для вживання. Набираємо воду в стерильну бутилку для бак ісследування і в пластикову на хім состав води, на нітрати. Після того ми везем воду в лабораторію. Доставка в течение 2 часов производится. Взагалі ж у місті нарахували 85 колодязів загального користування. Вже відомі результати із 26 з них, розташованих у східній частині міста. Имеются, конечно, нарушения по бактеріологічним показателям в некоторых колодцах і по санітарно-хімічним, практически везде вода не соответствует именно санпину. Втім, якщо немає іншого виходу, воду із криниць треба прокип'ятити щонайменше півгодини. Пити ж рекомендують сертифіковану бутильовану воду. Перевірити у лабораторії можна і воду із власних колодязів. Щоправда, послуга ця не безкоштовна. Витрати складуть приблизно 300 гривень.